Лучани вкотре нарікають на ремонт Ковальського мосту, який почали лагодити у серпні минулого року. У соцмережах з'явилися пости, де люди скаржаться, що роботи проведені неякісно, бо на асфальті вже з'явилися тріщини. Тендер на ремонт цього об'єкта провели у червні минулого року. На це з міського бюджету виділили майже 14 мільйонів гривень. У департаменті житлово-комунального господарства кажуть, що ремонт мосту лише розпочався. Тому говорити про недоліки зарано. На цьому мосту має робитися підходи, під'їзди, бо там, наприклад, один сюжет, я вже бачив, що яма там утворилася, де не асфальтували. Тобто це має бути підходи до моста, має бути колесовідбій, збільшена висота по євронормам, мають робитися тротуари, тобто має бути ще верхній шар асфальту. Ну, це зовсім, цей об'єкт не зроблений взагалі, він тільки почали зараз зробили шви і заасфальтували нижній шар. За словами Юрія Краси, ремонтні роботи розпочнуть, як тільки дозволятимуть погодні умови. Ймовірно, на початку квітня.